Вот я приехал сюда, заворачиваем 4 часа сегодня, 25 желтня 2022 года. Приехал я, не приехал, пришел в книжке от отеля сюда до озера Летаха. Вот то сегодня такие ветер, хвили, зараз 4 часа дня, начало 5. Вот тут я разделся, я один тут приехал и думаю трохи скупатися. Вода холодная Летаха, такая как на Байкале. Ну у нас зато чисто, как на Байкале, вода в Летаха. Але холодно, але хвилі зараз більше, чим були хвилі. Зараз хвилі. Зранку сьогодні купався Петя і Люба, там не було хвиль. І сонце було, а зараз сонця нема. Зараз такі хвилі. О, я туди заходжу. О, річка хороша. Як Сан-Дієго хвилі трошки бувають, б'ють. Сьогодні купа. От такі справи. От я йду. Класна вода. На Летахо. 25 жовтня. 2022 рік. Купаюся. Отлична вода. Навіть не можу плисати. Так доплив. Бо тому що камера в руках. Але вода нормальна. Холодна, правда, але нормальна. Нормально. Сонце нема зранку ночі. Сонце тепло зранку. Зараз вже прохладніше 4 часа дня. Скопа. Very nice. Але вийшов з води, то тепло, нормально. Була би компанія, зараз би ще пішов поплавав, щоб мене хтось познімав, я би поплавав. Добре. От. Погода супер. Може ще раз зайти в воду. Так тепло. Ще раз зайду. Так файна вода. Зранку, кажу, саме тепла вода зранку. Але зараз воді нічого вода. Нічого вода така. Проба. Нічого вода. Но. Я опять йду. Лазити з води. Ой, Летахо, Летахо. То саме, що Сан-Дієго. Тепла вода. Кінець жовтня, 25 жовтня 2022 року. О, нема компанії, щоб посидіти. З півгодинки в воді цій. Щоб посидіти. От. Зараз ще раз перезаряджу.